Я сьогодні. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. О,
Хліпопулочний платун. Я артист, пісні співаю, славу в світі здобуваю. Будь хоч 10 раз артистом, та я дуже хочу їсти, і тебе я з'їм. Стій, Борче, а хочеш пісеньку почути? Та співаю ж, лиш не попсу, а я трішки дні дожду. Я колобочок, колобок, від баби скок, від діда скок. Катаюся, як маслі сир, я в лісі перший командир. Рум'яний вік сметанний ніс, я щастя радощі приніс. Із борошна я вищий клас, ти чуєш швиденько, я від вас. Куди ж ти? Щоб тебе ведмідь зустрів, чом же я його не з'їв? Ха, ти не бачив колобка? Щоб він з'їв на їжака, обманув мене. Ну, спасибі, я побіг. Мира, злагоди і тепла! Наші танці, ти не! А хто слухав? Мало!